помітили мешканці Кременчука, що кришки люків мереж по нашому місту почали за... заляпані фарбою. Я не знаю, заляпані, не заляпані. Ні, не да, там зелений колір – це теплоенерго, сірий колір – це мережі зливової каналізації, які знаходяться на балансі ШРБУ. 272 колодці ШРБУ вже пофарбувало. Голубий колір – це колір мереж Кременчук-газу нашого. І синій колір – це колір Кременчук-водоканалу нашого.